Абсолютно точно. Локдаун – це точно є не панацея. Це спосіб допомогти медичній системі якимось чином збільшити свої обсяги і збільшити кількість ліжкомісць. Ми вже рік бачимо, що локдаунами борються з проблемами, з якими потрібно боротися іншим способом. Я зараз повернулася з Дніпропетровської області, я там спілкувалася з різними підприємцями, так само, як і в Києві, так само, як і в області Київській. Всі питають, перше, чому вони повинні дотримуватися локдауну, а друге, коли ж це все закінчиться. І відповіді хорошої немає. Чому? У уряду немає стратегії, яким чином він буде боротися з коронавірусом, немає гарного розуміння, яким чином виходити з ситуації, і немає стратегії підтримки підприємців. Люди кажуть, зробіть хоч щось для нас, для того, щоб ми могли виживати. Так. Я цього тижня подала законопроект про 4 кроки підтримки малого та середнього бізнесу. По-перше, я вважаю, що коли люди і бізнес сидить на карантині, вони не повинні платити єдиний соціальний внесок. І люди, які на них працюють, також. А чим тоді наповнювати пенсійний фонд? А з чого платити єдиний соціальний внесок, якщо ви не працюєте? Я розумію, але є відповідь на це запитання? Звичайно, треба сідати з прем'єр-міністром Шмигалем і працювати над тим, щоб переформатовувати якимось чином... За рахунок пенсіонерів будемо допомагати бізнесу. Прекрасно. Яким чином бізнесу платити зараз ці податки? Тобто локдаун вводиться, а рішення, яким чином людям платити податки, немає. Іра, при всій повазі, як пенсіонерам виживати? Друге питання. Друге питання з приводу підтримки бізнесу зараз і малих та середніх підприємців. Це мораторій на перевірки. Робили його минулого року, цього року також будемо робити. Чому? Якщо у вас закрите підприємство, чому до вас має приходити зараз перевірка, дивитися ваші бухгалтерські документи? Ну це ж просто зробити, це якісь кроки на зустріч людям, які потрібно робити зараз. Третє питання – це розширення, яким чином роздають 8 тисяч гривень за кведами. Розширити ще не тільки за першим кведом, яким люди працюють, а за першими 5. Це прохання від підприємців, від асоціації підприємців допомогти їм отримати цю допомогу. Тобто зарегульовано все, ви маєте на увазі? Ми збільшуємо можливості цієї регуляції. Окей. Ну і, звичайно, повертаємося до питання, коли це все закінчиться. Єдина відповідь чому не буде більше локдаунів? Тільки якщо збільшиться кількість вакцинованих людей.